У російській Пармі пожежа на пороховому заводі. Тамтешня влада повідомляє про 2 загиблих та 1 постраждалого. Варто зазначити, що зайнявся саме той завод, який виготовляє компоненти для реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч». Тих, якими рашисти так охоче гатять по цивільним українцям. Український «Байрактар» знищив пару російських катерів «Раптор» поблизу острова Зміїний. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Сталося це на світанку понеділка. Момент ураження патрульно-десантних катерів керованим боєприпасом знято нашим безпілотником. Тоді відбувається вибух та займається пожежа на човнах. Швидкісні катери рашистів уже не вперше зазнають пошкоджень чи нищаться силами оборони України. У березні такий самий «Раптор» було знищено азовцями в акваторії Маріуполя. Під укриттям темряви десантно-штурмові катери типу «Раптор» намагалися розвідати обстановку в районі гирла Дунаю. Відчувши небезпеку, ворожі катери ретирувалися у бік Зміїного, але і там їх наздогнала кара «Байрактара». Влучними ударами 2 «Раптори» відправлено у підводне корабельне угрупування до крейсера «Москва». Вони 2 місяці не бачили неба, але тепер у безпеці. Більше сотні маріупольців нарешті дісталися з Запоріжжя. Це частина мирних жителів, які знайшли прихисток від російських атак за товстими мурами Азовсталі під захистом українських воїнів. В неділю нарешті почалася евакуація цивільних за підтримки ООН та Червоного Хреста. Как малыша зовут? Святослав. Святослав, замечательное имя. Все, Святику я кулачок. Все Святик будет уже хорошо. 6 месяцев исполнилось. Вчера, да? Да, вчера 28-го. Уже еды у вас практически не было, да, я слышу? Не было еды. Заканчивалось. Заощаджуючи воду та харчі, близько 1000 маріупольців ховались у підвалах Азовсталі в надії на зелений коридор. Рашисти згодні на евакуацію людей лише до Росії, щоб потім використовувати у пропаганді. Оборонці Маріуполя навіть показали, як росіяни впритул розстрілюють багатоповерхові будинки з танків, аби дістати людей з укриттів і підвалів. Окупанти безліч разів зривали домовленості про евакуацію, продовжуючи авіанальоти та артудари по Азовсталі. На території комбінату ще є сотні цивільних, а поранених воїнів більше 5000. Щодо поранених, це люди, які потребують необхідної медичної допомоги, але нам невідомо, чому саме їх не забирають, та про них зовсім не йде мова щодо їхньої евакуації на підконтрольну Україні територію. Наголошую, що ми просимо прогарантувати виїзд не тільки цивільних, а також поранених наших військовослужбовцям, яким необхідна медична допомога. Українська влада наголошує, що працює над тим, аби евакуювати кожного з території обложеної Азовсталі. Наступна етап операції, звичайно, це вивести всіх інших. Там ще багато людей лишаються, в них багато проблем. Це було перше припинення вогню над Азовсталлю вже 2 доби. Сподіваємося, що далі будемо працювати з міжнародними інституціями і зробимо можливим евакуацію всіх, хто знаходиться на Азовсталі. Будемо і надалі робити все, щоб евакуювати наших людей з Азовсталі, з Маріуполя в цілому. Організація таких гуманітарних коридорів – це один з елементів переговорного процесу, який триває. Він дуже складний. Тим не менше. Але, як би складно не було, вдалося врятувати більше 350 тисяч людей з районів бойових дій. Евакуація продовжилася у понеділок. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко має надію, що до Запоріжжя зможуть дістатися також ті тисячі маріупольців, які застрягли в дорозі власним транспортом, бо їх не випускали окупанти. За ці 2 місяці росіяни вбили більше жителів Маріуполя, ніж нацисти за 2 роки окупації під час Другої світової війни.
Рашисти перекинули частину сил з Маріуполя під Попасну на Луганщині. За даними Генерального штабу, там ворог прагне покращити тактичне становище. Найгарячіше нині на Донецькому напрямку. Окупанти гатять вздовж усієї лінії фронту, готуються до наступу на Слов'янськ та Сєвєродонецьк. А також традиційно мають гідну відсіч українських воїнів. За попередню добу підрозділи протиповітряної оборони вразили 10 БПЛА «Орлан-10». Зазнає ворог значних втрат, особливо у артилерії і на суходолі. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 10 атак російських окупантів. Знищено 2 танки, 17 артилерійських систем, 38 одиниць бойової броньованої техніки та 10 одиниць автомобільної техніки противника. Від Луганщини до Запоріжжя окупанти розгортають додаткові зенітно-ракетні комплекси, аби посилити оборону від повітряних атак. А на півдні нашої країни ворог не полишає спроби покращити свої позиції. На Таврійському напрямку тривають заходи з перегрупування ворожих підрозділів, нарощування складових систем вогневого ураження, інженерного обладнання позицій, поповнення запасів боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. На Південно-Бузькому напрямку окупанти намагаються вийти на адміністративний кордон Херсонської області, шукають слабкі місця у нашій обороні. В Одесі затримали 12 диверсантів, які підбурювали містян до заворушень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. У затриманих виявили арсенал зброї та вибухівки, чимало автоматів, кулеметів, гранат, пістолетів та набоїв до них. Усе зберігалося у приватній оселі одного із них. Крім того, у заколотники виявили прапори з комуністичною символікою, антиукраїнські книжки та агітаційні брошури, а також цілу торбу радянських медалей та георгіївські стрічки. За задумами ворога, вони мали реалізувати свій злочинний план на річницю трагічних подій 2 травня. Слідчі ДБР порушили кримінальне провадження за державну зраду. Всіх передано Службі безпеки України для подальших процесуальних дій. В умовах військової агресії Росії працівники ДБР постійно проводять роботу щодо виявлення представників ворожих ДРГ, колаборантів та інших злочинців, які впливають на криміногенну та оборонну ситуацію в умовах воєнного стану. Зараз особлива увага приділяється Одещині, оскільки ворог не полишає планів захоплення регіону. Свято терпіння, прощення та єднання. Мусульмани, здійснивши ранковий святковий намаз, зустріли Ораза Байрам, що свідчить про завершення священного місяця Рамадан. Святковий намаз провели і у мечеті культурного центру Берлік, що у передмісті Києва у селі Чайки. На нього зібралися кримські татари-переселенці з Криму, лідери кримсько-татарського народу та воїни-мусульмани, які зі зброєю в руках боронять Україну від російської агресії. Попри війну, мусульмани упродовж 30 днів від світанку до заходу сонця утримувались від їжі та води, очищали домки та робили добрі справи і просили Всевишнього про прощення гріхів. В останні 10 ночей шукали ніч перед визначенням та просили найскорішої перемоги над Росією. Віряни кажуть, російська агресія почалася із захоплення Криму та й завершитися має звільненням півострова. І хвала тому, хто нам дарував таку можливість прожити Рамадан, зустріти Рамадан, провести його належним чином та зустріти ці святковий день. Важко об'єднати свято та війну, але ж іншаллах ми переможемо, іншаллах, як завжди я кажу, наступний Рамадан і наступне свято буде в нашому вільному Криму, так повинно бути, тому що насправді ця війна почалась вже 8 років тому назад. Вона йде 8 років та 67 днів. Вона почалася з Криму, та вона повинна закінчитися, іншаллах, в Криму. Нехай Аллах дарує мир кожному дому. А мир, ми розуміємо, може бути тільки через перемогу.